де могли одночасно зібратись Леся Українка, Іван Франко, Ольга Кобилянська та Михайло Коцюбинський. Ні, не на сторінках підручника з української літератури, а у мальовничому гуцульському селі на Івано-Франківщині Криворівні. Сьогодні на Visit Ukraine ми розповідаємо про це культове місце. Один із письменників найвидатнішої тріади української літератури, Іван Франко, більше десятка разів приїздив у Криворівню. Саме навколо фігури Франка тут збиралась вся інтелігенція. Його творчістю захоплювались, а поглядами на суспільний устрій надихались. Сюди приїздив цвіт нації, аби відпочити та надихнутись природою Гуцульщини. Попри те, що від місця віє спокоєм та відпочинком, письменник не був відірваним від світу. Йому приходять поштою газети та книжки, звідки той дізнається новини та слідкує за культурним розвитком. Не перестає Іван Якович і працювати. Наприклад, робить переклад поезії Шевченка німецькою мовою та пише статті. У Криворівні він збирав гуцульський фольклор, який дізнавався від місцевих жителів, а життя гуцулів лягло в основу багатьох літературних творів письменника. Нагадує про перебування Франка у Криворівні музей, присвячений йому. Саме в цьому будинку часто зупинявся Іван Якович. Бувала у Криворівні її поважна письменниця Леся Українка. Саме через її лист Ользі Кобилянській ми її дізналися, що Франко приїхав у це село у 1901 році. Сама ж вона того разу разом зі своїм чоловіком Климентом Квіткою зупинилась у селі лише на ночівлю. Навідувався сюди її майстер психологічної прози Михайло Коцюбинський. Щоденні зустрічі Коцюбинського та Франка у Криворівні були звичними. Саме Гуцульщина надихнула Михайла на написання «Тіней забутих предків», одну із культових повістей української літератури. Попри літню спеку та перебування поміж гір, Михайло Михайлович вдягався досить елегантно і постійно носив краватку. Навіть через півстоліття це місце притягувало талановитих постатей. Працюючи на кіностудії імені Довженка, кінорежисер Сергій Параджанов отримав завдання – відзняти фільм за повістю Коцюбинського. Здавалося, що це мала бути звичайна стрічка про Ромео та Джулієту Гуцульщини, але приїхавши до сусіднього з Криворівнею селища, Параджанов переселяється з готелю до гуцульської хати, поринає у місцеве життя, традиції, свята, обряди. Тоді сценарій починає грати новими фарбами, нашаровуючи місцевий колорит. Деякі кадри було відзнято саме в околицях села Криворівня, а також у будинку в самому селі. Всього за 2 роки від створення фільм відзначили 30 нагородами у 21 країні світу. Криворівня – це затишне невелике селище з автентичними будиночками. Туризм у цій місцевості ще не такий розвинений, тому тут можна спокійно відпочити серед краси Карпат без натовпів туристів. При цьому є на що подивитись – від природи до музеїв, присвячених Франку та Грушевському. Аби потрапити у селище, спочатку треба дістатися до Ворохти потягом, що прямує до Рахова. Зійшовши у Ворохті, рейсовим автобусом відправляємось до Верховини. Далі сідаємо у маршрутку Верховина Косів і просимо водія висадити вас у Криворівні. Понад 200 різноманітних турів різними регіонами України ви можете замовити на сайті Visit Ukraine Today. Ми створили велику базу унікальних турів, як індивідуальних, так і групових, які закохають вас у кожен куточок країни. Також слідкуйте за цікавою та корисною інформацією про тури у нашому інстаграмі Tours Visit Ukraine. Обирайте тур на свій смак та вирушайте в подорож Україною разом з нами. Сподіваємось, було цікаво. Якщо так, ставте вподобайку, діліться цим відео з друзями. Побачимось у наступних випусках Visit Ukraine.